Усім привіт! Ви на каналі компанії Food Service. Сьогодні у нас огляд найпоширеніших аксесуарів для фастфуду. Аксесуарами для фастфуду є різноманітні щипці, шпателі, шкрипки, щітки, ножі, лопатки, упаковка, ємності для соусів, усілякі органайзери та підставки. Аксесуарів існує дуже багато. Я вам покажу лише основні з них, які найчастіше використовують під час приготування та реалізації французьких та американських хот-догів, шаурми, паніні, пончиків, млинців, картоплі фрі та попкорну. Почнемо зі щипців. Загалом вони відрізняються довжиною. Найпопулярніші 25 та 30 см. Деякі варіанти мають ось такі силіконові накладки на ручках. Ви працюєте в рукавичках, такі щипці точно не висковзнуть з вашої руки. Хоча на відміну від таких, щипці без силіконових накладок мають тоншу ручку. Далі на сайті компанії Food Service ви знайдете такі ножі для шаурми. Довжина леза складає 35 см. Пластикова ручка, яку зручно тримати в руці. Такими ножами зрізають м'ясо з шампура апарату шаурми. Після цього продукт падає на спеціальний піддон, яким оснащений апарат, і там м'ясо подрібнюють такими шпателями. Це не будівельні шпателі, це шпателі для шаурми. Ні в якому разі не застосовуйте будівельні шпателі, тому що вони не призначені для роботи з харчовими продуктами. Тільки компанія Food Service реалізує шпателі, які використовують у харчовому виробництві. Мають зручну ручку та надійну металеву робочу частину. До речі, це харчова нержавійка. Компанія Food Service реалізує усе необхідне обладнання для виробництва та продажу шаурми, грілі, упаковка, аксесуари. Більше інформації на сайті компанії. Незамінним аксесуаром під час реалізації картоплі фрі стане цей совок. Повністю нержавіюча сталь, дві пластикові ручки з обох сторін. Зручно тримати як в лівій, так і правій руці. Для подачі картоплі фрі та різноманітних снеків радимо такого роду підставки. Повністю металева конструкція. Підставки меншого розміру мають додатковий тримач для ємності з соусом. Виготовляєте попкорн? Ви повинні мати совки для попкорну. Такими совками зручно засипати зерно в котел апарату або готовий попкорн в стакан або пакет. Апарати, сировина та упаковка для попкорну також представлені на сайті компанії Food Service. Усі, хто займається фастфудом, повинні мати у своєму арсеналі такі дозатори для соусів. Жовтий, білий, червоний кольори та в залежності від продуктивності торгової точки застосовують дозатори об'ємом 360 мл або 720. Під ці дозатори спеціалісти компанії Food Service розробили спеціальні підставки, які виконано з нержавіючої сталі. Також пропонуємо підставки для хот-догів і шаурми різноманітних конфігурацій. І наостанок барний контейнер. Органайзер для серветок, мішалок, трубочок. Завдяки такому аксесуару завжди буде порядок на вашій барній стійці. Компанія Food Service має свій власний сервісний центр і забезпечує як гарантійне, так і післягарантійне обслуговування. Детальний опис, ціни та характеристики на усі ці та багато інших аксесуарів ви знайдете на сайті компанії Food Service за посиланням в описі знизу під цим відео. Тепер точно вам буде простіше обрати необхідний набір аксесуарів. Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди. До зустрічі!